Як перезимувати? Це питання номер один зараз для мешканців кількох сіл на Київщині. Жерева, Тетерівське. У цих селах люди і досі не можуть оговтатися від наслідків війни. І хоча від часу і від деокупації минуло вже півроку, десятки будинків там залишаються без вікон, з пошкодженими дахами, а деякі взагалі вщент зруйновані. Напередодні наш журналіст Даніїл Снісар проїхався цими населеними пунктами. Посічені дерева, залишки боєприпасів – так нині виглядають лісосмуги Київської області Іванківського району. Про те, що тут точилися запеклі бої, нам каже сама природа, яка навіть за півроку не змогла відновитися. Тут, наприклад, розташовувалася вогнева позиція ворога. І звідси нашим бійцям Збройних сил України довелося буквально випалювати рашистів. Бачите, які потужні тут були вибухи і прильоти, що уламками від снарядів дерева пробивало наскрізь. Орки облаштували свої позиції тут на початку березня. Як результат, одразу кілька сіл були відрізаними від світу, а більшість вулиць потрапили на лінію вогню. Село Жерева опинилося на маршруті, яким рашисти намагалися прокласти собі шлях до столиці. Тож не дивно, що саме тут чимало зруйнованих будинків. Загалом близько 20 садиб не підлягають відновленню і, на жаль, не у всіх місцевих жителів є гроші і сили на їхню відбудову з нуля. Оце він, я в ямі, а він біля ями. Будинок Володимира Петровича при в'їзді до села. До його садиби рашисти вдерлися 17 березня. Знайшли у сина кораблик карповий і пульт управління. А вони подумали, що це відео-то дрони, та саме наводчик. Ну і мене розважив. О, 3 дні там держали. Чоловікові вдалося вижити. Вистояла і хата Володимира Петровича. А от будинки родичів російські танки зрівняли із землею. Тепер син Володимира разом із товаришами самі закладають основу під будівництво. Власними силами, ну, фундамент – це, а сам дом волонтери повинні приїхати та саме і построїти. Третина жителів із Жерев виїхала. Більшість тимчасово перебралися до родичів та друзів. Питання, бодай, тимчасового розміщення людей, які втратили дах над головою, могли вирішити модульні будиночки або ось такі міні-гуртожитки. Це, наприклад, передали поляки Україні у якості благодійної допомоги. Втім, зараз він порожній. А все тому, що його місце розташування трохи дивне. Це населений пункт, де усі будинки вціліли. А до найближчого села, де більшість садиб зруйновані, 10 кілометрів пішки. Тож люди просто відмовилися сюди заселятися. Тепер селяни намагаються самі відновити пошкоджене майно. От така штука. Це де ви знаєте? От тут попало от якраз цей дровник і там майстерня. Все там рознесло. Це все відбудовували. Своїми силами? Да, своїми силами. Власними силами родині Тетяни Митрофанівни вдалося відбудувати зруйновану частину господарства. Замінили паркан, вставили вікна та відбудували вольєри для тварин. Сім'я розводить собак. Ми вже буквально все відновили, можна сказати, тому що треба було. Собаки бігали, ми приїхали, всі паркани були зруйновані, собаки бігали по всьому селі і треба було все відновлювати. Так і жити треба було якось, тому що холодно було. І ще гірша ситуація у наступному селі, в якому ми були одразу після деокупації – Тетерівське. Картина тут і досі жахає. Десятки вщент зруйнованих будинків. Ось ці пеноблоки – це благодаря ребятам, волонтерам. Огромне їм спасибо. Собрали средства, помогли нам. Ми приобрели і от хоч як-то відстраюємо свою веранду, хоч як-то повернутися додому, щоб були якісь умови. У дворі Сергія інтенсивне будівництво. Чоловік відновлює веранду. Это коллекция осколков, которую собрал мой ребенок, да, которая прилетела просто к нам вот в огороде возле двора. Вибухові хвилі пошкодили будинок. Зараз Сергій намагається пришвидшити будівництво, аби встигнути до зими. Ми отримали как бы, мінімально, це вот брус отримали, якусь доску отримали, все, але цього не вистачає на те, щоб відстроїти. Верандочка типа маленька буде. Вот. Ну так, хочемо, все забуться. По сусідству будується і Віталій Олександрович. Хату росіяни зрівняли із землею. Чоловік вивіз будівельне сміття і зараз із односельцями готує фундамент. Його, як і в Жеревах, пообіцяли звести волонтери. Решту власними силами.
показав свій кошт, будматеріали. Ну, я ж говорю, на мою пенсію і жінчину ми, діти допомагають трохи, теж ж роботи зараз. Ну, що тут об'ясняти, ви в курсі діла. Найболючіше питання для жителів Тетерівського зараз – як перезимувати. В нас немає зараз дров, людей на ліс нас не пускають, бо заміновано. Хлопці працюють над цим питанням, але от все одно вже ночі дуже холодні. Нам треба топити і нема чим. І не знаємо, в кого просить і за що його купляти. Пошкоджені хати у селі неодноразово обстежували комісії. Та поки результату жодного, кажуть місцеві. Та й до складених фахівцями актів про пошкодження у людей є питання. Він дуже несерйозний. От, мало того, підпису не при замірах, не при складанні акту, підпису господаря будинку, власника будинку немає. Загалом жодних компенсаційних виплат на відбудову жителі Тетерівського, за їхніми словами, не отримували. Тож поки розраховують самі на себе. Даніл Снісер, Геннадій Нікеєнко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдиних новин.